У Дніпрі біля будинку номер 3 на вулиці Володимира Великого забилася каналізація. Після звернення місцевих мешканців комунальники приїхали розчищати колектор. Співробітники КП «Дніпроводоканал» проводять роботи з очищення мереж. Зараз знаходимося за адресою князя Володимира Великого 3. Проводимо профілактику каналізаційних мереж, також робимо очистку двох колодязів каналізаційних. Просимо мешканців максимально користуватися правильно каналізаційними мережами, не змивати ніяких ні тряпок, нічого в свої каналізаційні стоки. Також наголошуємо на тому, що це перешкоджає потім працюванню каналізаційної мережі, якщо вона забивається, тобто потім виникають проблеми у мешканців. Мешканці зауважили, що ця проблема, на жаль, систематична, і самі вирішити її вони не можуть. Оце кожен год таке, і я живу на першому етажі, і мене все время заливає. От зверху льються, щось кидають, мабуть, в унітази, я не знаю, вже просили, вже скільки раз просимо, не кидайте, бо навіть бумажки ми не кидаємо в туалет. Ну, нікому це не треба. Так от мені ще не прочищали, водою все злили, перший раз таке зробили. Спасіба їм велике, спасіба велике, що... Працівники водоканалу зазначають, що дістають з каналізаційних колодязів усілякий непотріб. Вкотре комунальники звертаються до людей з проханням відповідально ставитись до використання каналізаційних мереж. Завдяки спеціалізованій техніці бригада КП «Дніпроводоканал» усунула засмічення каналізаційної системи менше ніж за півгодини.